Ви ночувати будете. Дякую. А я вже, я прошу охорони. Тому що всі нас... Кимам, соловки тримаємо. Не поняв. А які є це буде? Міша! Не начинай, які це зори. Рома! Ау! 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 Зараз Тараса немає, я там і Тараса. Я зараз командую всім парадом. І Кока-Кола. Якщо б наш 10 років. А то? І то? 39-50? Так. Копійку. Ну я прийду до дитини. А я не знаю, бро. Міша, іди сюди, будемо басу. Значит, это знала, как я хочу.